Я донор 4 рази. Дар'я здає кров раз на 3 місяці, тому долучилася й до акції «Кров чарівна», що тривала усю зиму. Моя мама потрапила до лікарні і столкнулася з проблемою, що дуже маленький банк крові і не вистачало крові. І для того, щоб знайти кров, мені понадобилось дуже багато зусиль, нервів, і я дуже хвилювалася. І тому для того, щоб більш ніхто не потрапив в таку халепу, як і була я хочу стати донором. Аби мотивувати донорів до здачі крові, найкращі українські фотографи робили їм портрети. Якщо я можу чимось допомогти, я всіми руками за. Вот. І тим більше така благородна тема, як донорство, це круто, це класно, що люди цим займаються, що люди віддають свою кров і допомагають іншим. Вот. І тому я навіть не думала, я одразу згодилась. Усі світлини донорів тепер розмістили у столичному метрополітені. Був проект «Кров чарівна», то є моя фотографія. Виставка портретів знаходиться на станції метро «Театральна». Тут вона буде протягом місяця. Це центральні станції, де найбільше пасажиропотоку, оскільки це пересадка, і найбільше достатньо таких активних, прогресивних пасажирів. Завдяки донорській крові, зібраній під час акції, вдалося покрити 70% потреби для проведення операції в інституті Амосова. Більше 200 людей прийшло здати кров. І насправді ми часто бачимо тих людей, які потребують допомоги. І дуже мало тих, хто їм допомагає. Ми хотіли показати, що донорство – це не так страшно і не так боляче, як може здатися на перший погляд. Всі фотографії зроблені одразу ж після донації. І на всіх цих фото донори, вони щасливі, вони усміхнені. До акції долучилися понад 300 киян. 40% з них стали донором вперше. После этого проекта я задумалась тоже сдать кровь. Я раньше этого никогда не делала, я даже не знала, какая у меня группа крови. Усі учасники акції підтвердили, що планують бути донорами постійно. Мене позвали здати за компанію. Вот. Я ніколи цього не делал, мені було цікаво. Вот. Ми пішли здали кров в інституті Амосова. Вот. Я побачив, що це не страшно, що це в цілому прикольно, доволі-таки цікавий процес. Вот. І намагаюся ввести себе в привичку раз в пару місяців здавати кров. Здати кров разом із громадською організацією «Агенти крові» можна і зараз. Вони працюють у Києві, Львові та Харкові. В Києві це вівторок в Інституті серця, середа – це Охматдит і четвер – це Інститут Амосова. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний».